будемо відкривати сесію, я ще раз хочу вас всіх привітати депутатів з обранням в міську раду, побажати успіхів і плідної роботи. Для багатьох із вас це перше обрання. І сьогодні для вас це буде перший робочий день в сесійній залі. Я думаю, що він вам запам'ятається, по крайній мірі повинен запам'ятатися надовго. Я абсолютно впевнений в тому, що в нас з вами буде завжди конструктив при вирішенні тих чи інших питань. Але є таке суттєве побажання, щоб в цій залі було якомога менше політики. Політика – це Верховна Рада. Я хотів би, щоб ви запам'ятали, що політика займається рівень Верховної Ради і не більше того. Ми повинні з вами займатися конкретними справами відносно нашого міста. Є над чим працювати, нам з вами люди довірили, і ми повинні не підвести наших виборців. Добре, домовились? Домовились. Так, тепер щодо порядку денного. Ну, ще сесію не почали. Звертайтесь. Я вчора дійсно придивилася всі документи, дуже уважно, які нам надали, і хочу звернутися до того, що в мене є на душі, в голові і я помагаю. Добрий день, шановні депутати і пане голово. Хочу звернутися до вас і спробую донести інформацію так, щоб ви мене почули. Перші документи, закони ми отримали 3 листопада 2015 року. Це за два дні до початку сесії. Проєкт рішень без прізвищ отримали 4 листопада 2015 року о 19.00. Це за 14 годин до початку сесії. Згідно регламенту 6-го скликання, старому регламенту, стаття 15 пункту 4, ми маємо отримувати документи за 10 днів до початку чергової сесії. Важливими документами, які треба прийняти в початковому періоду роботи Ради, є регламент та положення і склад постійних комісій Ради. Обговорення положень та складу постійних комісій і їх голів не було. Це мало статися на першій сесії 7-го скликання, а на другій ми їх мали затверджувати. Це згідно закону про місцеве самоврядування. Регламент – це основний нормативний акт, що регулює порядок проведення сесії міської ради. Уявіть, що ми з вами сіли в літак і не знаємо, що з цим робити. От виходить якось так. Що з нами буде? Без регламенту ми не маємо права прийняти ні одне рішення. Затвердити порядок денний ми не можемо, так як не внесено питання про регламент. І внести ми його теж не можемо, тому що ні одного депутата немає проєкту рішення про регламент 7-го скликання сесії Київської міської ради. Згідно частини 13-14 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, користуватися регламентом 6-го скликання ми маємо тільки на першій сесії 7-го скликання, а у нас це вже друга сесія. Затвердити регламент 7-го скликання ми маємо на другій сесії, це є кінцевий термін, згідно закону. А затвердити його ми просто не можемо, так як немає. А без регламенту відкривати третю сесію ми не маємо ніякого юридичного права. Якщо ми це зараз зробимо, то будь-який маломальський грамотний юрист може відмінити любе наше рішення, так як воно просто незаконне. Тому ми вважаємо, що треба довести ці справи до кінця. І для того, щоб ми, депутати і пан голова, не порушували закон, ми маємо перенести цю сесію, проговорити про регламент і потім це все зробити. Дякую. Дякую. Бачу, у вас юридична група відпрацювала це питання, але багато є. Але є багато у вас теж помилок. Це ми повинні зрозуміти, що перша сесія і друга сесія – це сесія організаційна. Перша сесія ви отримали посвідчення
і я отримав посвідчення. Це можна її назвати як сесія або інаугурація. Набування повноважень. Набування повноважень. Ви тільки тоді, коли ви отримали на першій організаційній сесії повноважень, ми могли б її назвати не перша сесія, а організаційна сесія, як завгодно. Але і тепер, якщо ви говорите, що ми повинні депутати відпрацювати, а як депутатська комісія зараз буде відпрацювати порядок денний, якщо в нас немає депутатських комісій? А як без депутатських комісій буде? Є порядок. Ми повинні з вами затвердити депутатські комісії, які потім вже на третю сесію, от третя сесія, ми повинні відпрацьовувати згідно цих 10 днів, отримати документи, комісія повинна засідати. На сьогодні так, комісії нема, голів комісії нема, секретарів нема, протоколи писати нема. Кому? Ну, що ми нікого не затвердили. Ви вважаєте, що зараз треба відкласти сесію? Тепер послухайте. Ну послухайте, дайте я відповім. Ну якщо ми з першого дня будемо мовити так на такий діалог, ви задали питання, дайте я відповім, потім ви питаєте. Давайте по черзі, якщо можна. Тепер регламент. Регламент ми повинні затвердити не пізніше другої сесії. Ну в нас друга от починається тільки. Ми можемо цю сесію, я так і планую, не закривати, а потім... Ви сказали відкласти сесію, що ж ви сказали? Ви ж не так сказали. Ми цю сесію проведемо, не закриємо її, а через неділю будуть вже депутатські комісії. Депутатські комісії відпрацюють проєкт регламенту і винесемо її на другій сесії, на другій частині сесії і затвердимо. Але я хочу депутатам, щоб вони вспомнили минулого скликання, що ми регламент затвердили аж на шостій сесії. Аж на шостій, тому що ми багато його допрацьовували, а працювати сесія повинна була бути. І ми тоді за основу прийняли старий і працювали на основі старого регламенту. І нічого, працювали 5 років, і нічого страшного не було. Будь ласка. Я просто та що це за дискусія в конце концов? Ви що, здесь одна, что ли? Я прошу прощения, Владимир Николаевич, здесь очень много молодых депутатов. Они пришли сюда работать на камеру, вот как депутат. Они пришли работать на камеру. Я депутат 40 лет, чтобы вы знали. Они пришли работать на камеру. Вы сначала изучите материальную часть, и прежде чем выступать, почитайте закон. Роман, успокойтесь, Роман, Владимир Николаевич, будь ласка. Я депутат. Ну, они вчатся, им все потребуется. Вчатся, хай спочатку навчатся, а потом приходят сюда. Роман, я вас дуже прошу, присідайте, будь ласка. Так, переходимо до порядку денного. Так, шановні депутати та запрошені, до складу Южинської міської ради обрано 26 депутатів. На сесії присутні всі 26? Всі 26 депутатів. Так, кворум для роботи сесії, щоб ми просто з вами розуміли, потрібно 14 осіб. Сесія спроможна розглядати питання і приймати рішення. Є пропозиція відкрити перше засідання другої сесії Южинської міської ради другого скликання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Сьомого скликання, так. 27. Одноголосно. Так, засідання сесії Южинської міської ради оголошую відкритим. Yeah.
Я надеюсь, что мы следующий гимн будем спевать без фонограмм. Так, шановні депутати, на сесію Южинської міської ради запрошені керівники структурних підрозділів міської ради, служб та комунальних підприємств міста, представники засобів масової інформації міста. Так, шановні депутати, у кого є пропозиції до проекту порядку денного? У вас є порядок денний всіх, так? Да? Що, які є? Немає. Погоджуємося? Затверджуємо? Ну, понятно. Ми потім підійдемо до кожного конкретного питання, будемо розглядати. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Голосуємо. Так. Два проти, так? Да? Два проти. 24 за. Так. Зразу пропозиція, замечання. До порядку денного? Да, да, да. У меня есть, так как депутат, извините, справедливо сделала замечание, они имеют право на жизнь. Во-первых, сделать 12-е, внести дополнительное затверждение регламента в эту повестку дня. Вот, и принять его за основу. И сразу принять решение, что сделать это на втором пленарном заседании. Что именно, регламент? Да, регламент. Давайте поручить, у нас... Поручим соответствующий, когда изберем комиссию. Правильно. И доработаем на втором. Согласен. И будут замечать. У нас как раз, чтобы, когда мы будем утверждать комиссии, вы посмотрите, что в комиссию регламента меньше всех людей хочет идти. Там некому работать. Ну, просто мы дойдем до комиссии, я просто не хочу на этом акцентировать внимание. Так, порядок денный принят, переходим до обговорения. В целом. Сейчас, подождите, потом пусть депутаты. Так, давайте мы примем его в целом, а потом до порядка по каждому питанию, когда будем обговорить окремо. Нема заперечень? Потому что у нас, как вы помните, у нас раньше, в шостом скликанні была такая домовлена. Если есть хотя бы один депутат, и он наполягает, чтобы это питание вошло в порядок денный, мы его голосуем, а когда до него доходит питание, мы его обговорюємо. Або снимаем, або дополняем, або какие-то другие решения принимаем. Так что, принимаем так? Кто за то, что принято в целом? Прошу голосовать. Всі, так? 26. Геннадій Николаевич, чого ви не голосуєте? Читайте документи, це 26. 26, рішення прийнято, так? Да? Так, перше питання. Про секретаріат другої сесії Южинської міської ради 7-го скликання. Проєкт рішення вам розданий. Баранюк Андрій Борисович, керівник секретаріату сесії, Степанець Наталія Петрівна, відповідальна за ведення протоколу сесії. Нема заперечень? Пропоную прийняти дане рішення. Прошу голосувати. Одноголосно. Нема зараз ще кому рахувати, я сам рахую, з вашого дозволу. Слідуюче питання. Про обрання лічильної комісії Южинської міської ради 7-го скликання. Вноситься пропозиція. Голова комісії Левицька Людмила Анатоліївна, члени комісії Смірнов Ігор Павлович і Степанець Володимир Юрійович. Нема інших пропозицій? Погоджуємось? Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до одного з основних питань про обрання секретаря Южинської міської ради 7-го скликання. Ну, згідно закону про місцеве самоврядування, таке право маю я вносити кандидатуру на посаду секретаря міської ради. Якщо ця кандидатура не проходить, тоді більшість депутатів мають право вносити. Якщо ні, то знову я і такий регламент у нас. Не регламент, а згідно законодавства. Так, я вношу кандидатуру Ігнатовського Євгенія Миколаєвича на посаду секретаря міської ради. Євгенія Миколаєвича я знаю багато десятків років. Він зараз у нас працює на посаді начальника управління житлово-комунального господарства, заступник міського голови. Очолює партію «Солідарність» блока Порошенка. І є депутатом від цієї ж політичної сили. Погоджуємось? Ну, не погоджуємось, зараз будемо голосувати. Да, може питання є до Євгенія Миколаєвича? Знають його, він ж тут не перший рік працює. Це 3 роки назад. Сідайте, будь ласка. Автобіографію хай розкаже, так?
Вот как вы относитесь к тому, что ваша предыдущая работа была связана с решением технических вопросов, а сейчас будет связана в основном с организационной, политической работой? Вас это не смущает? Это не смущает, это первое. Во-вторых, чтобы поставить так, разделить эти два направления очень сложно в таком небольшом городе, как у нас. Поэтому я думаю, что придется заниматься и второй, так сказать, частью работы. И, наверное, недалеко, так сказать, отодвигать и первую часть. Потому что действительно за три года вместе с директорами коммунальных, вместе с депутатами прошлого созыва было разработано целый ряд направлений, целый ряд планов. Я думаю, что мы все вместе с вами будем, так сказать, помогать и управлению, и кто будет вместо Игнатовского там работать, и контролировать, и настаивать, и поддерживать. Потому что сколько сделано в прошлом году, что-то сделано за прошлую каденцию в этом городе в направлении, которое я возглавлял я как заступник, как заместитель міського голови, и только при поддержке депутатского корпуса это удалось сделать, то, что сделано. Я надеюсь, что эту практику продолжим дальше. Добре, дякую. Да. Я буквально несколько слов в отношении к кандидатуре, в отношении поддержки кандидатуры. Вот то, что, может, вы не знаете, Евгений Николаевич много лет проработал главой администрации трех районов, и один из районов, где он работал главой администрации, в три раза больше по населению, чем город Южный. И он выводил эти районы всегда на первые места в Одесской области. Я думаю, что для Евгения Николаевича как политический вопрос. Он проводил выборы, он поднимал районы, он решал очень многие вопросы. Но он был депутатом областного совета почти всех созывов. Я думаю, что политические вопросы и хозяйственные вопросы у него, как специалиста, настолько взаимосвязаны, что он как-то сам найдет параллельное решение этих вопросов. И с него был толк как заместителя, и такой же толк будет как... Спасибо, спасибо. Вы помогаете отвечать на вопросы, так? Дополняю. Все, нема більше питань? Тоді надаємо слово лічильній комісії. Ну, закритим тайним голосуванням, голосування, а це лічильна комісія. За трибуну, будь ласка. Лічильна комісія, до роботи. Протокол номер 1 засідання лічильної комісії щодо обрання керівного складу лічильної комісії. 5 листопада 2015 року, місто Южне. Присутні Левицька, Степанець, Смирнов. Слухали, голова лічильної комісії запропонувала обрати заступником голови комісії Степанець Володимира Юрійовича. Голосували за 3 особи, проти 0, утрималися 0 осіб. Вирішили затвердити заступником голови комісії Степанець Володимира Юрійовича. Друге питання. Слухали. Голова лічильної комісії Левицька запропонувала обрати секретарем комісії Смирнова Єгора Павловича. Голосували за 3 особи, проти 0 осіб, утрималися 0 осіб. Вирішили затвердити секретарем лічильної комісії Смирнова Єгора Павловича. Голова лічильної комісії Левицька, секретар Смирнов. Протокол номер 2. Засідання лічильної комісії, місто Южне, 5 листопада 2015 року. Присутні Левицька, Степанець, Смирнов. Слухали про затвердження форми бюлетеня для голосування на виборах секретаря Южненської міської ради 7-го скликання. Додається, зразок форми бюлетеня додається. Голосували за 3 особи, проти 0 осіб, утрималися 0 осіб. Вирішили затвердити форму бюлетеня для голосування на виборах секретаря Южненської міської ради 7-го скликання. Зразок додається. В бюлетень для проведення таємного голосування внесена кандидатура депутата міської ради Ігнатовського Євгена Миколайовича. Слухали. Голова лічильної комісії запропонувала для організації підрахунку голосів на засіданнях сесії визначити членів лічильної комісії Левицька, Степанець, Смирнов. Голосували за 3 особи, проти 0, утрималися 0. Слухали про затвердження порядку проведення таємного голосування на виборах секретаря Южненської міської ради 7-го скликання. Голосували за 3 особи, проти 0 осіб, утрималися
0 осіб, вирішив затвердити порядок проведення голосування на виборах секретаря Южненської міської ради 7-го скликання. Голова лічильної комісії Левіцька, секретар Смирно. Я запрошую вас, шановні депутати, отримати бюлетні для голосування. Форма бюлетня, скажіть, яка, що треба? Форма бюлетня додається. Тут написано бюлетень, я зачитаю. Для таємного голосування на виборах секретаря Южненської міської ради 7-го скликання. Депутат Южненської міської ради Ігнатовський Євген Миколайович. Проставте відмітку про свій вибір. І тут три є чотирикутника. За, проти, утримався. В одному з них робите позначку, опускаєте, заходите в кабінку, робите вашу позначку і опускаєте в скриньку. Я зараз сідаю за той стіл справа і депутатів запрошую отримати ваші бюлетені. Thank you.
Какие фракции на подсчет голосов? Пойдем. Секретаря Южненської міської ради 7-го скликання. Місто Южне, 5 листопада 2015 року. Присутні Левицька, голова лічильної комісії, Степанець, заступник голови комісії, Смирнов, секретар лічильної комісії. Слухали про встановлення результатів голосування щодо обрання секретаря Южненської міської ради 7-го скликання. Було видано 27 бюлетенів. При відкритті скриньки виявлено 27 бюлетенів. Визнано недійсними 0 бюлетенів. На посаду секретаря Южненської міської ради 7-го скликання за кандидатуру Ігнатовського Євгена Миколайовича проголосувало 22 депутатів. Проти. Проти 4 депутатів. Утрималися 1 депутатів. Голосували за 3 особи, проти 0, утрималися 0. Вирішили відповідно до результатів голосування вважати Ігнатовського Євгена Миколайовича обраним на посаду секретаря Южненської міської ради 7-го скликання.
вчитися буду. Так, одне з питань ми розглянули. Далі переходимо до другого питання, до слідуючого питання про утворення постійних комісій Южинської міської ради 7-го скликання. Так, будь ласка. Проєкт рішення, печатка, мабуть, затвердити додатково номер 3 секретарем Южинської міської ради 6-го скликання. 7-го скликання, безумовно. 6-7, где-то так. 7-го скликання, 6, да, 7-го скликання, правильно. Так, вноситься пропозиція, приймається ваша поправка, вноситься пропозиція затвердити 4 постійні комісії. Комісія з питань бюджету, фінансово-економічної та інвестиційної діяльності. Я знаю, що там депутати вносили пропозицію, щоб цю комісію внести підприємництво, так? Так. Погоджуємось, так? Так. Ну давайте ми... А? Першу, бюджетну комісію. Та підприємництво, так ми пишемо? Так. Підприємництва. Так. Слідуюча комісія. Комісія з питань адміністративно-територіального устрою регулювання земельних відносин. Третя комісія з питань управління комунальною власністю, житлово-комунального господарства, підприємництва ми забираємо звідси, будівництва та транспорту. Четверта комісія з питань соціальних питань, депутатської діяльності, регламенту, багато тут, законності, це правова, так, правопорядку і ЗМІ, засоби масової інформації. Так, ну, достатньо, нормально. Я думаю, що, що у нас було 6 комісій, зараз депутатський корпус зменшився, у нас зменшила кількість комісій. Ми старались в ці комісії ввести всі питання, які необхідні для роботи депутатського корпусу по направленням. Я підкреслюю, що депутатський... Давайте ми затвердимо, потім підемо до персоналів. Нема заперечень? Будь ласка. У мене є просьба одразу ж внести в положення по постійній комісії в вторую статтю внести змінення. Тут зараз 6 встановлено. Да. Чотири. Ну, ми зараз проголосуємо. Зрозуміло, так, правильно, приймається. Так, хто за те, щоб внести ці 4 комісії, прошу голосувати. Рахуйте. Ну, всі одноголосно. А нема, всі ж за. Одноголосно прийнято, так? Рішення прийнято. Переходимо до обрання голів постійних депутатських комісій Южинської міської ради. Ми виходили з того, що вноситься пропозиція з тими людьми, які вже мають навики роботи, працювали в комісіях. Тому вноситься пропозиція така. Ми будемо кожного окремо голосувати, так? Чи, ні, чи ні, разом? Ні, всі, ні, я, ні, так. Назаренко Сергій Миколаївич, головою комісії з питань бюджету, фінансово-економічної та інвестиційної політики. І та підприємництво. Правильно. Та підприємництво. Гречкін Олександр Миколаївич, голова комісії з питань адміністративно-територіального устрою і регулювання земельних відносин. Назаренко Вадим Геннадійович, голова комісії з питань управління комунальною власністю, житлово-комунального господарства, будівництва та транспорту. Лиманський Роман Васильович, голова комісії з соціальних питань, депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку і ЗМІ. Є якісь інші пропозиції? Чи голосуємо? Голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Одноголосно. Рішення прийнято. Ну, якщо одноголосно. Про затвердження персонального складу постійних комісій Южинської міської ради 7-го скликання. Так. Всім роздано. Дайте мені список постійних комісій. Туди ще шукати. Рішення. Так, давайте ми це питання. Є питання в когось? Чи всі погоджуються ці, що внесені пропозиції? Будь ласка. Я хотів би відкрити комісію з питань бюджету, фінансово-економічної та інвестиційної політики. Так, ви знаєте, я вам хочу сказати, якщо ми пішли би по бажанню, особистому бажанню, нам треба було би створювати дві комісії. Це бюджетна і земельна.
в іншу комісію, це так, когось просимо, йдіть в іншу комісію і так далі. Тому, якщо ми створили 4 комісії, в 4 комісіях повинна бути хоч приблизно рівна кількість депутатів. Якщо сьогодні, от тут у нас є пропозиція, бюджетна комісія сьогодні є 6 чоловік, земельна 7, підприємництво, комунальна власність, житлово-комунальна 7, і саме менше це в соціальну комісію 5. Якщо ще ми Муравського виведемо, то залишиться зовсім 4, десь 8, десь 4. І я знаю, що ми ж говорили, я не знаю, мене інформували про те, що всім було розгляду, з сьогоднішнього дня до ранку ніхто ніяких пропозицій інших не вносив. Да, есть встречное, скажем, предложение, если какой-то депутат хочет какую-то комиссию, да, не могу так. Пусть договаривается с каким-то депутатом, который вернется на его место в какую-то комиссию. Тем больше, я же знаю, что с бюджетной комиссией два депутата в одной партии, да, у вас два человека входят до одной, хочуть в одну і ту ж комісію. Це неправильно. Ні, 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 це не підручник. Наш депутат себе пропонує в комісії з питань управління комунальною власністю. Скажіть, будь ласка, ви не давали свої пропозиції, то, що там просили, щоб дали? Це ви тільки зараз вносите пропозиції? Чи ви раніше давали пропозиції? А? Пропозицію нашу зараз. Тільки зараз, раніше ні, так? Всі, це окрім вас, всі інші дали свої пропозиції, скільки знаю, так? Так, це вже не кажуть. З Миколою Миколаївичем було доручено головою мені вивчити пропозиції, ваше мнення по цьому, пропозиції по роботі в тій чи іншій комісії, з Миколою Миколаївичем ми говорили. Я завтра вам підзвоню, тобто це має бути вчора, в 9 годин. По-перше, воно до 9 вже має бути надруковано. Я в 9 годин наберу Миколу Миколаївича, не вийшло на зелені. Сьогодні ми переговорили перед сесією, я поставив до відома, що в зв'язку з тим, що пропозиції не поступили, він є пропозиція включити в комісію по соціальним питанням. Це перше. Друге, це соціальна комісія по соціальним питанням, особливо правопорядок, по якому є з проблема в нашому місті. Це дуже серйозна комісія. Всі комісії, де працювати дуже, дуже інтересно. Тому що ми говорили, в школах все каже програми там, по школам, по садикам, по всьому, що будемо розвивати, будемо працювати. Будемо працювати і закінчилося тим, що є в комісії цю людей. Давайте ми так. Це вже, пробачте, це вже не кажучи про те, що ті, хто читали положення про комісію, там чітко визначено, що кожен депутат має право приймати участь в комісії з правом дорадчого голосу. Так, можна приймати в будь-якій комісії. Давайте так, щоб ми зараз, дійсно, якщо ми будемо зараз, нам прийдеться цю комісію розформувати, ну, 4 і 8 – це неправильно. Тоді я вношу про те, щоб ми затвердили, а ми можемо зміни до постійної комісії вносити на будь-якій сесії. На будь-якій сесії. Домовимося з кимось там, хто може поміняється. Тому що зараз в цій дискусії ми зараз не з'ясуємо, хто побажав би перейти в соціальну, а перейти помінятися з вами з бюджетної комісії. Будь ласка, зараз. Прошу зауважити, тут помилка не Масюта, а Малюта. Ну це помилка, так, приймається. Ми ж тільки вчимо, нові фамілії, прізвища треба вчити. Ще вчитись? Так, з новими прізвищами працювати, Роман Васильович. Я хочу також зауважити, що я маю великий досвід роботи, фінансовий спеціаліст, економічного освіту і таке інше. Я думаю, що в цій комісії я можу принести найбільшу користь. Шановні, я не заперечую, давайте ми врахуємо, але будемо... Ну ви ж могли ці пропозиції дати вчора. Ну ви могли ці пропозиції дати вчора. І позавчора, ж я знаю, що працювали. На минулій сесії, Володимир Миколаївич, тут сидить дуже багато половина депутатів. Коли я піднімав питання відносно того, що комунальний заклад Южинська міська лікарня – це один із бюджетопотребляючих комунальних закладів. І я просив про перевод мене в комісію по бюджету. Я був присутній на засіданнях, майже на всіх засіданнях бюджетної комісії. З правом, я ще таки карав, скажу, з правом дорадчого голосу. І зовсім ніхто мене не ущемляв, і ніяких проблем вже комісія не ставила. Добре, давайте ми проголосуємо з моїм проєктом, який я вношу, да? А потім по ходу, я ще раз говорю, можемо працювати, міняти, виводити. Це маємо право зробити на будь-якій сесії міської ради. Все, я ставлю на голосування. Хто за даний проєкт, прошу голосувати. Все, Микола Миколаївич умниця, також погодився. Все буде нормально. Практично одноголосно. Хто проти?
Десь 24 комплекса. Так, пустите, вже проголосували. Тепер хто проти? Утримуйся. Нема. Одноголосно. 24, там просто 24 голоси. Так, переходимо до слідуючого питання. Я тепер до цього. Да, будь ласка. Уважаемые коллеги, так как у нас, как мы с вами договорились, у нас действительно много вопросов, и еще целый ряд вопросов надо будет дополнить повестку дня на втором наше пленарное заседание, это и положение заседания комиссии, потому что правильно вы говорите, что сейчас надо переработать, даже там у нас положение разработано на 6 комиссий, у нас 4, то в принципе решение комиссии без переизменения положения, оно будет недействительным. Потому что основа для принятия любого документа – это положение, регламент и так далее. Поэтому есть пропозиция прерваться сейчас заседание до следующего заседания нашего пленарного и все остальные вопросы. Почему? Потому что дальше идут заступники. Заступников без структуры, не понимая, кто конкретно курирует какие вопросы, это должны понять все депутаты. С учетом, будем говорить, изменения целого ряда законодательных вопросов, которые в нашей державе произошли, и тех плановых законодательных вопросов, которые вчера были объявлены на Кабмине о реформировании структуры государственной власти, начиная с Кабмина и местных советов. Поэтому я предлагаю на этом первое заседание комиссии прекратить, остальные питания вынести на второе заседание, пленарное заседание нашей сессии. Такая пропозиция, прошу поставить на голосование. Хорошо, мы ее обязательно поставим на голосование, но все-таки здесь мы должны понимать, что есть и такие вопросы персонали, которые мы сегодня должны понять, сейчас Юрий меня подтвердит. Если мы сегодня не утвердим наших заместителей, тире там начальнику управления и так дальше, насколько я понимаю, они с завтрашнего дня без работы стоят. Нет. Нет? Структуру спрашивают. Соответственно, законом, да. Избрание нового состава исполнительного комитета действует старо. И наоборот, если вы сейчас примете без исполкома заместителя, мы принесем Путину. С одной стороны, будет у нас как бы два исполкома, будут старое и новое. С одной стороны, если мы утверждаем, если правильно, надо эти вопросы утвердить одновременно состав национального исполнительного комитета и потом утвердить само. И тогда старое самое окончательно увольняется, новое назначается. Как бы так. Это будет правильный закон. У нас по структуре два зама, сейчас выносится три зама. Ну поэтому надо сделать положение. Это измена, что случилась структура, она работает, пока не принято новое. Конечно. А новое может быть принято вообще в следующем году, потому что работает будет старое. Это не имеет. Да, но мы же работаем по старой структуре. Старая структура пока не принята. Старая структура и старый исполком, пока не может быть новое. Хорошо, а змены до структуры мы можем унести? Ну может, какие? Ну как? Вот, например, одного человека вывести, одного увести. Но я считаю, мое мнение, что отдел чрезвычайных ситуаций мы ни в коем случае не имеем права. Подождите, я сейчас дам пояснение. Смотрите, относительно отдела по відповідно відділу з питань надзвичайних ситуацій. Ви знаєте, в нас зараз є створили воєнкомат. Так? Створили воєнкомат. Тепер у нас стоїть питання, так як і в області, я підкреслюю, обласні державні адміністрації. Об'єднали два управління. Управління забороної мобілізаційної роботи в надзвичайних ситуаціях. Виходячи з того, що в нас з'явився воєнкомат, і функції оборонної та мобілізаційної роботи суттєво зменшуються, дуже багато функцій переходить до воєнкомату. Таким чином ми плануємо, коли будемо з вами розглядати структуру, щоб об'єднати ці два відділи в один. Кількість людей, які є, там 3 чоловіка, а з питання не може бути 2 начальника відділу. Тим більше зараз там вакансія, ми людину не скорочуємо. Там начальник відділу звільнився, пішов працювати в воєнкомат. От про що йде мова. Дозвольте. Будь ласка. Шановні депутати, ну от ми стали депутатами. За кожного з нас проголосувала різна кількість населення нашого міста. Я дивився перелік від 40 чоловік до 150-180. Ми прийшли на сесію. Куди посадимо зараз тут годину-півтори розділяємося? А життя йде далі. Я, Олег Миколаївич, я про що хочу вам сказати. Тобто за кожного за нас проголосувала певна кількість населення нашого міста. Ця кількість невелика. 60, ще раз повторюю, 60, 100, 120. За міського голову немає значення його прізвища. За міського голову проголосували 6,5 тисяч
людей, які проживають в нашому місті. Тобто 72, майже 72%. Назвіть мені зараз партію чи того депутата, який набрав 70. Роман Олексійович, ми я не перебуваєте депутата, будь ласка. 72%. І от ми зараз посидимо годину тут і розійдемося. Новацький остається, голова міської ради залишається працювати. Йому для того, щоб працювати, йому на повноваження. Хто із нас має право лишати його цих повноважень? І то, про що говорить Володимир Миколаївич, він говорить абсолютно правильно. Почитайте закон про місцеве самоуправління, там чітко визначено, що він має право працювати всю каденцію, на яку він вибраний, на підставі тої структури, яка повинна бути затверджена. А не на підставі тої старої структури. Старої структури вже немає, вона померла. Не перебувайте ви також. От. А зараз йому треба працювати на підставі нової структури. Тому на підставі закону ми зобов'язані проголосувати ту структуру, по якій буде працювати міський голова. Дякую. Це ми структуру зараз не носимо нову. Ми просто я вношу. Валиночка. Тіш, шановні, ну депутати мають право висловлюватися. Я хочу сказати, що ніхто структуру нову не вносить. Ми працюємо на всі висловитись, я вас запевняю. Ми працюємо на старій структурі, але вносимо зміни до цієї структури, а структуру ми будемо затверджувати на слідному засіданні там через неділю, як ми домовились. Питання йде про заступників, які там зараз буде йти мова про двох заступників. Про заступника Любивого Дмитрія Валерійовича, який зараз затверджується на заступника міського голови, вноситься пропозиція на міського голови з питань діяльності виконавчих органів. Ми затверджуємо структуру на слідуючу через неділю, і я вас запевняю, ви ж мені вірите. Я так думаю, що я ж ніколи такого не було, щоб я не відповідав за свої слова. Буде посада така. Начальник управління з питань інвестиційної та зовнішньої діяльності заступника міського голови. Це питання ми обговорюємо в обласній державній адміністрації на рівні першого заступника голови обласної державної адміністрації. І ми домовились про те, що сьогодні область – це основний акцент всієї роботи обласної державної адміністрації – це на залучення інвестицій до чи міста, чи області і так далі. І ми в області якби определили, що нам потрібна така посада начальник управління, заступник міського голови. Це то, що йде про Любіву. Друга посада, що буде вноситись, це Шестова Андрія Вікторовича на посаду начальника управління житлово-комунального господарства та заступник міського голови. Тим питанням, чим займався Євгеній Миколаївич. Зараз він обраний секретар міської ради. Всі інші залишаються на тих же посадах, що й були. Ну як ви думаєте працювати, Володимир Миколаївич? Сьогодні Євген Миколаївич вже секретар. Завтра питання, комунальні питання стоять, вони не знімаються. І ними потрібно займатися вже сьогодні. Тобто сьогодні вже потрібно, щоб у вас був заступник цих питань. А заступника навіть виконуючого обов'язки я не можу призначити, тому що ми не затвердили хоча б оцей персональний, не персональний, а структуру заступника. Зміни до структури. Так, добре, будь ласка, всі, хто хоче висловитись, будь ласка. Я прошу підтримати Сергія Миколаївича. Все-таки Роман Васильович сказав, що нам потрібно затвердити структуру, якій немає. Зміни структуру, якій структури на даний час немає. Сейчас обраны комиссии новые депутатские, комиссии должны эту структуру рассмотреть, и у нас ни разу не было, чтобы структуру мы не согласовывали и не утверждали. Поэтому я предлагаю поддержать Сергея Николаевича эти остальные вопросы до внесения структуры, это 10 дней или сколько у нас получится, эти вопросы снять. Добре. Я хочу сказать... Также, прошу прощения, регламент утвердить, также положение про депутатские комиссии нам нужно изменить. Я хочу просто відповісти вам на ваш виступ, що сьогодні я не вношу структуру, я вношу одну зміну до структури, одне питання, одне до структури. Структуру ми будемо з вами обговорювати і затверджувати на слідуючому пленарному засіданні другого етапу.
А зараз, я ще раз говорю, питання йде, зміни до структури одної одиниці. Одну скоротити, на одну одиницю збільшити. Чисельність, у нас було 107 чоловік, 107 залишається. Ми не додаємо до чисельності ні одної людини. Ми в рамках цієї чисельності, яка сьогодні існує на сьогоднішній день. Так, будь ласка, хто ще буде виступати? Будь ласка, Микола Миколаївна. Я хочу підтримати ініціативу на пана Назаренка і одного, і другого. Так, і хочу зауважити пану Рівманському, що в нас виборча явка знижається від виборів до виборів. Нам повинно, треба повертати довіру виборців. А це значить працювати згідно з якимось порядком, чесно, відверто і керуватися не тим, що ми повинні щось швидкоруч змінювати, а керуватися підходом планомірним, структурним і відповідно до законодавства. І ми заслухали всі також думку пана Денова в цьому питанні. Я не бачу тут розходу. Добре, дякую. Я тільки хочу сказати про явку, ви правильно сказали, але треба зауважити, що в нас саме висока явка в Одеській області. Саме висока явка в Одеській області. Ну ми ж хоч, ну розумієте, ми ж не можемо від всієї цивілізації відірватися, а тим більше від України. Так, будь ласка, ще хто хоче висловитися? Гречкін, будь ласка. Перво-наперво хотілося б розуміти, що голову города выбирал народ, и мы должны помочь как можно быстрее, как можно легче пройти этот переходный период, чтобы власть управления в городе также мягко, планомерно работала, как и работала раньше. Поэтому лишим его одного заместителя, не дав ему вместо другого, и прийти к этому коллапсу, который может произойти, понимаете как? То это неправильно. Во-первых, местный голова, действительно, как сказал Роман Васильевич, набрал более 70% голоса. И поэтому ему нужно нормально, спокойно работать со всеми заместителями. А структуру мы меняем, нам могут дать команду поменять через месяц, через два, через три. Вы помните, в прошлой каденции? Сказали уменьшить 15 человек, уменьшаем. Сказали увеличить, увеличиваем. Поэтому я думаю, что правильно будет поддержать местного голову, чтобы он внес те изменения, которые, с которыми ему будет комфортно, удобно и правильно работать, тем более они согласованы уже в области, и продолжать работать в том же порядке, чтобы в городе было мир, спокойствие и благополучие. Вопрос касается жизнедеятельности города. Да, хорошо. Да, да. Так, еще питание. Кто еще хочет выступить? Ставим на голосування. Про, ви спочатку скажіть, перед следующей сесії, який буде збиратися исполнительный комитет? З яким составом? Со старим? Поки не вибрав новий, збирається старим. Не будемо. Ми утвердимо на следующем пленарном засіданні. Мы утвердим и с полком, и все то, что сейчас говорили, о чем говорили депутаты. Итак, про затверджение, про внесение змін. Про сьоме питання, про внесення змін до структури апарату Ради, апарату виконавчого комітету та виконавчих органів Вижницької міської ради 6 скликання, затвердженої рішення Вижницької міської ради, про затвердження структури та загальної чисельності апарату Ради, апарату виконавчого комітету та виконавчих органів Вижницької міської ради 6 скликання у новій... 7-го. Та що у нас, Крум? Та ще не перестановимо. Рішення шостого. Добре, шостого скликання. Так, готові голосувати? Готові. Давайте дійснуємо саламент дійсуючого регламенту. Да. Значить, я внес пропозицію. Согласно этому, ви повинні поставити мою пропозицію і йти далі. Так же пропозиція планера. Тихо. Ми затвердили не пропозицію, ми затвердили повестку дня. Повестка дня є. Я внес этой повестке дня свою пропозицию. Мы обязаны действовать согласно регламенту. То есть должны распоставить на голосование первую мою пропозицию.
а потом дальше действовать. Потому что пропозиция мэра изложена в утвержденной повестке. Я же повестку-то не предлагаю отменить. Я предлагаю о том, чтобы все эти вопросы в связи с этими обстоятельствами перенести с этого вопроса на следующий этап. Вот нет, если... Нет, я повернусь... Нет, за... не, нормально. Вопросов нет. Нормально, нормально. Я как Роман Васильевич говорит, с пеленок же. Да, да, я понимаю, да, да, да. Поэтому по законодательству мы должны поставить. Да, для того, чтобы этот вопрос прозвучал первый, а не по повестке дня, Сергей Николаевич вносит изменить и на этом закончить как бы рассмотрение вопроса в сессию. Порядка, порядка. Итак. Так, а ну теперь давайте сформулируйте правильно правку, чтобы мы могли записать протокольно и на стенограмму. Правка очень простая. Значит, рассмотрев 6, то, что мы рассмотрели с вами, вопросов повестки дня, закончить на этом пленарное заседание сессии, первое пленарное заседание сессии. Вопросы, начиная с 7, 8, 9, 10, 11, мы внесли еще уже сразу 12 вопрос о затверждении регламента, вынести на второе заседание, пленарное заседание нашей сессии, которое будет назначено. Кроме того, туда вынести, мы сейчас не имеем права, те вопросы дополнительные, это положение комиссии и положение в исполкоме. Регламент. И регламент. Не регламент, же внести уже с вами. И вот эту структуру, кадры, замы, это все внести... Потому что здесь никто не против, кого не против. Давайте мы нет. Но мы должны просто структурированно действовать, и все. Больше. Не парализовать работу города. Да. Тише. Иван Васильевич, Дмитрий Владимировна никто не дает. Да, давайте. Деньги будут. Тогда... Тем более она у вас в руках. Тогда мы сейчас вносим правку, да? Не правку, а предложение Сергея Николаевича о том, чтобы вот, не рассматривать дальше вопросы по повестке дня. Так? Так. Если этот порядок, вот здесь должны мы набрать сколько? 14 голосов, да? Если мы не набираем 14 голосов, мы работаем дальше. Да. Так? Если мы не набираем, мы работаем дальше по регламенту. Хорошо. Вносится предложение. Кто за предложение Сергея Николаевича, прошу голосовать. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать. А ну еще раз считайте. Еще раз, давайте я тоже посчитаю. Может, я неправильно считаю. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать. Ой, больше, четырнадцать. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать. 14. А кто две руки поднял? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать. 15 голосов за предложенный план. Владимир Николаевич, против, утримались. Кто против, да? Раз, два. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Утримались. Раз. Остальные не голосовали. Закрывайте сессию. Уже все, уже сессия закончилась. Можно голосовать. Так, все. Ладно. Дальше. На цьому перше засідання другої сесії міської ради, сьомого скликання. Хвилиночку, зараз закриємо. Давайте ми. Перше пленарне, це ж написано, перше засідання, перше пленарне. Так, друге питання, у нас депутатам до всіх звертаюсь. Я знаю, що ми зараз не закриваємо сесію, ми плануємо провести 12 листопада, я до Сендюк звертаюсь, щоб ви знову не піднімали питання, де 10 днів, де обговорення планових питань і так далі. Якщо так, ви зразу повинні зараз сказати, що ми повинні провести сесію через, я не знаю через скільки, щоб вам дати 10 днів на обговорення і так далі. Але я хочу звернути, щоб потім не було
на следующем пленарном заседании питань. Вы должны зрозуміти, что мы, это йде, будет второе пленарное заседание. Мы ее сессию не закрываем. Это не новая сессия. Можем и завтра. Можем и завтра, да. Тогда мы вносится пропозиція, чтобы второе пленарное заседание, друге сессия Южинской міської ради 7-го скликання перенести на 12 листопада, через неделю. Не буде заперечень? Не буде. Це ми не голосуємо, просто до відомості. На цьому перше пленарне засідання другої сесії Южинської міської ради 7-го скликання пропоную закрити. Хвилиночку ще. Хто у нас тут організаційна? Я думаю, ми сесію не закриваємо, тоді зараз гімну не треба. Может быть, тогда дайте поручение сформировать рабочую повестку, потому что если мы не примем уже на этой, на втором заседании, не примем бюджетные изменения, то мы вообще до конца года не пишемся. Вот так вот. Нас же люди без зарплаты остаются. Вот так вот. А вот остаются, да, пришли, все. А при чем здесь это? Уже закрыли повестку. Сегодня надо было тогда... Уже мы проголосовали за это. Сессия закрыта. Так, я просто... Сессия закрыта. Мы сказали, через 7 дней. Давайте ми, я ще раз, про відносно гімну, ми не закриваємо, тому що ми сесію не закриваємо, а закриваємо тільки пленарне засідання. На цьому перше пленарне засідання, друге сесії Южинської міської ради, цьому скликання пропоную закрити.